Водохреще – третє велике зимове свято після Різдва та Василя. За християнськими віруваннями, саме цього дня з'явився Бог у трьох іпостасях – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Вранці віряни йдуть до церкви святити воду. Богоявленську святу воду християни шанують як святиню і зберігають упродовж року до наступного водохреща. Традиційно християни святкують це свято, називаючи його Богоявлення, тому що якраз на Йордані з'явився Бог у трьох особах – Отець, Син і Дух Святий. І цим показав Бог свою турботу про людей і любов до людей. Тому так люди й люблять це свято і в цей день освячують воду як символ того освячення, яке здійснив Христос. Тому що зійшовши у води Йорданські, Він освятив води, як про це і в Святому Письмі ми читаємо, і церква в своїх піснеспівах про це постійно розповідає. І ми сьогодні, освячуючи воду, теж повторюємо цю велику справу. Подекуди свято водохреща вібрало в себе слов'янські звичаї. У цей день господарі, просячи для свого дому благословення, освячують йорданською водою володіння. Існує ще чимало традицій відзначення Йордану, яких українці дотримуються донині. Приносимо воду до дому і окроплюємо нею подвір'я, хати, всі куточки осель. А на святий вечір, коли сідаємо до куті, то щедруємо і вінчуємо. Нині люди святий вечір, що навчив нас Іван Предтечі. Завтра буде воз'явлена, що побачить Отець Сина. Ви, люди, ночуйте, на Йорданця приготуйте, з Йордану приходіть, водицю приносіть, свій дім окропіть. Від цього злого, від гріха проклятого. Щедрий вечір, добрий вечір, хто в тім домі є. І так ми вже не спимо цілу ніч, чекаємо отого водохреща, яке має відбуватися о півночі. Приносимо ту водицю і так нею окропляємо. Ви зберігаєте йорданську воду? Зберігаємо цілий рік до другого Йорданю. Та як всі люди, так і ми. Після Богоявлення вважали, що зима повертає на потепління. Тріщини тріщи, а вже минули водохрещі. Проте цього року, прогнозують тернопільські синоптики, йорданські морози так швидко не відступатимуть.